Сьогодні у рубриці «Техогляд» поговоримо про посудомийки. У світі вже понад 100 років масово користуються цією технікою. Для нас вона досі з розряду щось дивне і не надто потрібне. Андрій Сміян знає все про техніку і гаджети. Він стверджує, посудомийка докорінно змінює життя. Про те, як її вибрати і як можна зекономити на купівлі, дивіться далі. Якщо я попрошу вас назвати 3 види побутової техніки, які мають бути на кожній кухні. Це холодильник, плита і... Стиральная машина. Для меня блендер, чтобы был. Я гадаю, що кавоварка. Холодильник, плита и... Посудомоечная машина. І що? За статистикою, цю техніку мають на кухні 80% американців і стільки ж німців, і лише 5% українців. Це посудомийна машина. Чому ж ми так ігноруємо цей винахід? Я розкажу. А ще я поділюсь власним досвідом, як вибрати посудомийку, скільки вона коштує, як можна зекономити. Про все це трішки згодом. Перший патент на машину, що миє посуд, тоді в неї був ручний привід, американський винахідник Джоель Гоутон отримав у 1850 році. Для порівняння, в Російській імперії кріпацтво, одну з форм рабства, скасували лише через 11 років. Машина вже схожа на сучасну у світі з'явилася на початку 20-го століття, а всередині подешевшала і стала частиною кухні. В Радянському Союзі про існування такого дива техніки навіть не підозрювали. А нащо? Ми будували комунізм. Якщо вас уже почав точити хробачок сумніву, я розкажу, якими бувають посудомийки. Найперше, вбудовані і ті, які можна поставити окремо. Далі за габаритами бувають повнорозмірні, вузькі і компактні. Перші і другі однакові в глибину, але різняться шириною. А от компактну можна поставити навіть на стіл, але це абсолютно не наша історія. Такі підходять хіба для самітників або для тих, у кого абсолютно немає друзів. Головна відмінність між вузькою і повнорозмірною – це кількість посуду, яку можна помити за раз. Я користуюсь посудомийною машиною багато років і з досвіду скажу, якщо у вас є бодай одна дитина і місце на кухні, однозначно беріть повнорозмірну, бо ціною вона відрізняється не принципово, але можливість разом з тарілками помити, наприклад, велику сковорідку або кастрюлю ви точно оціните. У малій це теж можна зробити, але не так зручно. І ви ніколи не помиєте посуд так, як це зробить посудомийка. Приміром, якщо у вас газова плита, дно каструлі завжди буде трішки чорним. Підмити їх руками практично неможливо. Машина з цим справляється без проблем. Все просто. У посудомийній машині посуд миється за температури до 70 градусів. Для рук це опіки, а от миючий засіб діє зовсім по-іншому. Ось що нам каже наука. Этот процесс можно сравнить с пастеризацией, когда в определенном температурном оптимуме погибает наибольшее количество известных болезнетворных микроорганизмов. На що треба звернути увагу, обираючи машину, крім габаритів? Кількість програм для миття посуду. У дорожчих їх більше, але з практики ви все одно будете використовувати лише головні. Далі рівень шуму. Апарат, який видає понад 45 дБ, може заважати спати вночі, але за тихіший ви заплатите значно дорожче. Функція половинного завантаження – досить корисна річ, економить. Турбосушка. Вентилятор після миття ганятиме гаряче повітря і ним швидко висушить посуд, бо у звичайній посуд сохне сам. Це досить довго, але теж помітно дешевше. І функція захисту від протікання, коли машина сама вимкне воду у разі поломки і не затопить сусідів. Ця опція є зараз навіть у недорогих машинах. З головного все. Решта переважно маркетингові рішення, типу підсвітки всередині. Повірте, вона до лампочки. Тепер про ціни. За вузьку просять від 7,5 тисяч гривень, за повнорозмірну від 8,5. Якщо взяти бувшу у використанні, то вже за 2 тисячі можна купити екземпляр, який прослужить ще не один рік. Як правильно вибрати машину, якою вже користувались? Пішли до спеціалістів. Зверніть увагу от на такі речі. Перше, порошкоприйомник. Він повинен чітко закриватися, так же само легко відкриватися. Далі йдемо. Уплотнительна манжета. Вона повинна бути не роз'їжджена, гарно виглядить і візуально. Далі йдемо. Лоток не ржавий, імпелера крутяться, гарно лоточок виїжджає, заїжджає. Так же само нижній імпелер крутиться, фільтра чисті і охайні. І наостанок, це так, щоб добити. Посудомийка бере приблизно в 6 разів менше води, ніж ви використовуєте, миючи той самий посуд вручну. Далі машина сама гріє воду, а враховуючи ціну гарячої, повірте, ви відчуєте це. І ще, це більше для жінок. Дякую за посудомийку, вам в першу чергу скажуть шкіра на ваших руках і манікюр. От побачите. І зовсім під завісу. Просто уявіть, на що ви могли потратити час, який іде на миття посуду. Андрій Сміян, Микола Зуценко, Тетяна Реутова. Техогляд спеціально і виключно для фактів.